з пожитками неповнолітніми дітьми на вулицю. Виконавча служба вкотре прийшла виконувати рішення суду про виселення мешканців однієї з квартир на Гравітоні. Зробити це завадили обурені мешканці будинку. А от представниця соцслужб у справах дітей стояла осторонь. Вони намірені виселяти мене. По захисту дітей вона тільки улибається мило. Вона сказала, що ми не маємо права вас, дітей, виселити з квартири. Просто оттягує час, щоб люди розійшлися і щоб свою роботу. Я не буду коментувати. Ви не будете коментувати, тому що? Не буду відповідати, тому що це можна по-різному перекрутити. Не в нашу користь, тому дякую. Не в вашу користь, а користь ваша – це яка користь? Ви є державний працівник на робочому місці. Ви зараз виконуєте свої службові обов'язки, ви не хочете коментувати? Свої обов'язки. Зрозуміло, дякую. Ми зверталися і до служби у справах дітей, і до сесії міської ради, і до міського голови, і до прокурора міста. Жодного питання, жодного зацікавлення в вирішенні цих прав та інтересів цих дітей, цієї сім'ї, взагалі всім байдуже. Як далі розвивалися події, дивіться у випуску новин за п'ятницю.